Салат з капусти, тепла гречка з ковбасою, хліб та компот. Сьогодні приготували такий обід для нужденних. Про це розповіла волонтерка Ірина Ткалич. Зазначає, годують тих, хто цього потребує. Всього приготували 60 порцій. Сьогодні роздали половину. Сюди я теж ходжу, сюди годувати. Та, я давно, я переселенка, я вже 7 років тут. Олександр отримав безкоштовний обід. Каже, це непогана підтримка, бо немає постійного заробітку. Десь рік тому в матері виникли доволі складні проблеми зі здоров'ям, і, в принципі, доводиться майже постійно перебувати з нею, доглядати за нею і так далі, і тому подібне. В результаті чого немає можливості влаштуватися як на постійну роботу, ну, а періодичні роботи, відповідно, вони не дають необхідного заробітку. Щочетверга о 15-й годині у парку імені Івана Франка роздають такі обіди. Готують їх за гроші благодійників, розповідає голова громадської організації «Територія добра Поділля» Андрій Андрійчук. За його словами, від 40 до 60 нужденних тут можуть пообідати. Або щодня у центрі «Допоможемо вижити». Ми починали роздавати хліб на вулицях людям нужденним. Є люди, котрі сьогодні пенсіонери, є люди без хатинки, приходять діти, приходять підлітки, бо мати, вона чи працює багато, і вона їх не бачить, і вони ходять по місту і трошки зголодніли, і приходять поїсти. Як розповів телефоном заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Вадим Маруняк, облік кількості безпритульних у Хмельницькій області департамент не веде. Все покладається на місцях, на відповідні виконавчі органи. В осінньо-зимовий період я хочу повідомити про те, що ми як департамент здійснювали узагальнення інформації щодо розміщення стаціонарних пунктів обігу у нас на території області, визначено 347 місць. За словами Андрія Андрійчука, такі обіди також роздадуть у 18:30 на Житецького. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.